В Охтирському районі спіймали рибалок-порушників. Два місцевих жителя, які у Чупахівському водосховищі діставали з води сіті, затримали на гарячому. Загалом же у водоймі правоохоронці та рибоохоронний патруль виявили близько 40 незаконно встановлених сіток. Під час обстеження цієї водойми було виявлено 38 заборонених знарядів лову. В них знаходилось близько 30 кілограм сріблястого карася. Сріблястий карась був випущений назад у водне середовище. Тепер порушники заплатять чималий штраф.